прогулянка на катері. Сьогодні вихованці гармонії каталися на пароплаві Південним Бугом. Така мандрівка у молоді з інвалідністю вперше. Більше 2 годин хлопці та дівчата милувалися краєвидами нашого міста. З іншої сторони дивишся на наше місто. І вітерець такий прохолодно, чудово, мені дуже подобається. Дуже кльово і дуже цікаво. Загалом на палубі катера більше 20 людей. Безкоштовну мандрівку організували реабілітаційний центр «Гармонія» спільно з Вінниця Зеленбудом. Для того, щоб показати, наскільки наша Вінниця є гарною, скільки є гарних мальовничих куточків в місті, які можна побачити саме з води. Тому що, на жаль, можливості поплавати на приватних транспортах, які є, курсують, немає, так як дуже важко заходити. Маршрут катера від місця стоянки Івана Богуна до Сабарова і назад. Тривала вражаюча прогулянка по воді більше 2 годин. Дебютна подорож Південним Бугом пройшла на ура. Тож подібні екскурсії для людей з інвалідністю у місті планують зробити регулярними. На 1,5 години територія Вінницького центрального парку перетворилась на поле для змагань. Тут відбувся патріотичний квест до Дня Незалежності. Учасники – вінницькі школярі та студенти. Їх сформували у 10 команд. Завдання кожної – пройти 8 локацій, виконуючи різноманітні завдання та розв'язуючи головоломки, пов'язані з патріотичною тематикою. Зокрема, учасники розгадували різноманітні шифри та збирали інгредієнти традиційних українських страв. Це патріотичний захід, і так як я є патріоткою своєї країни і хочу підтримувати всі такі заходи, пов'язані з цим, тому насамперед від цього йшла моя така позиція. Це насамперед твоє ДНК. Куди б ти не поїхав у світі, ти завжди повинен залишатися патріотом, ти українка, українець. Організував захід відділ молодіжної політики міської ради та Вінсмарт-центр. Долучитись до гри могли всі охочі вінничани, яким виповнилось 14 років. Окрім цікавого дозвілля, учасники отримали солодкі презенти, а переможці – подарунки. Кожен, хто пройде всі етапи патріотичного квесту, відчують себе частину українського народу, відчують себе справжніми українцями. Звичайно, більше дізнавались про свою Україну.